Автопарк екстреної медичної служби області вже давно потребував оновлення, адже чимало карет швидкої допомоги, особливо у УАЗів, своє вже відслужили. Відтак, підкріплення у вигляді 39 сучасних спецавтомобілів надто бажане і потрібне. Новоприбулі машини досить економні щодо споживання пального і нафаршировані всім необхідним медобладнанням. Електрокардіограф, дефібрилятор, дихальна апаратура, транспортна імобілізація, ноші лежачі, ноші сидячі, дозатори ліків, холодильники, ну все, що необхідне. Зрозуміло, що авто не одразу потраплять до нових господарів, адже вони повинні пройти процедуру оформлення, що зазвичай відбувається не так уже й швидко. Це і реєстрація в державній автоінспекції, і дозвіл на використання проблискових маячків і так далі. Ну, це все бумажна волокіта, займе певний період часу, але ми постараємося це все зробити якнайшвидше. До того ж, і персонал має навчитися користуватися новим медичним устаткуванням. Такого кардинально нового апаратури немає. Ми як мали електрокардіографи, так і тут є дефібрилятори мали, і тут є, ну, не на всіх підстанціях це все було, а зараз вже буде. Тому все-таки це новіша апаратура, і потрібно буде провести відповідне навчання з лікарями, фельдшерами виїзних бригад, для того, щоб вони освоїли цю всю апаратуру і використовували для надання допомоги. Як зазначають в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, практично кожен райцентр отримає сучасний санітарний автомобіль. От тільки виникає питання, чи подружаться новітні французькі машини з нашими українськими, зокрема сільськими дорогами. Однак нас ніхто не буде питати, поступив виклик, хороша дорога, погана дорога, ми все одно будемо виїжджати. А раз є санітарний автомобіль на бригаді, хоч він і новий, значить ми будемо його використовувати. Але однак дуже хотілося, щоб все-таки інфраструктура догнала нас. Звісно, оновити увесь автопарк екстреної наразі неможливо, адже всього виїзних бригад в області понад 90. Тому без все тих же УАЗиків не обійтися. Проте, кажуть, з тих, що є, залишаться кращі. А крім того, очікується з Києва ще 6 авто – це класу найкраще оснащені, які планують виділити на спеціалізовані бригади третинного рівня медицини.